повна калина, надія єдина, це любов моя. Новий рік та Різдво завжди приходять разом із колядками та щедрівками, з побажаннями добра, щастя і миру. Саме таким співом і порадував житомирян у своєму концерті в обласній філармонії гурт «Родина Поспішальських», що приїхав до нас із Польщі. Вśród nocnej ciszy głos się rozchodzi. Пастерже, Бог ще вам роді. Чим прендзей ще вияньте, до Верлеєм поспішайте, привітать Пана. Родина Поспішальських і справді одна родина. Всі артисти тут мають одне прізвище – Поспішальські. Тут зібралися рідні – дядьки, тітки, двоюрідні брати, племінники – і утворили ось такий колектив. Усі вони співають і грають на кількох інструментах. Всі мають музичну освіту. Майже половина закінчили навіть музичну академію. Місцем свого базування називають Ченстохов, хоча працюють хто у Варшаві, хто в Кракові, хто ще де-інде. Але Ченстохов – то родинне місто, і їхня музика почалася саме звідти. Ансамбль професійний, хоча вони шкодують, що не аматорський, адже слово «амо» по-латині означає «любов», в даному разі «любов до музики». Którą zoczywszy i zobaczywszy, krzyknął mocno Wojtek na Szymona. Szymonie kochany, znak to nie widziany, że całe niebo goleje. Na braci zawołaj, niechaj wstawają Kuba i Baranek i co by koźle, tak i skąd.
До Житомира з різдвяним концертом колектив приїхав з ініціативи і за підтримки товариства «Спільнота Польська» з Варшави, зокрема його очільника Лонгіна Комоловського, котрого саме цими днями тяжка хвороба забрала в кращі світи. Тож, відому колядку «Не було місця для тебе», присвячену пам'яті Лонгіна Комоловського, зал вислухав стоячи, вшановуючи пам'ять відомого діяча. Відбувається з ініціативи і фінансової підтримки товариства «Спільнота Польська». Сьогодні взагалі особливий день. Сьогодні в Польщі прощалися із головою товариства «Спільнота Польська» паном Лонгіном Комоловським, який помер в грудні, 30 грудня минулого вже року.
І сьогоднішній концерт є особливим зв'язку з цим. Ми не відмовлялися від цього концерту, тому що я думаю, що пан Лонгін був би задоволений, що цей концерт відбувся, що сьогодні стільки людей в залі. І прибули на цей концерт глядачі із Житомирської області, з Вінниці. Ми раді, що завітали до нас гості, поляки із Романова, Довбиша, Мар'янівки, Биківки, Коростишева, Бердичева, багато житомирян. Сердечно всім дякуємо за те, що прибули на це свято. Колектив «Родина Поспішальських» досить відома в Польщі, це світового рівня виконавці. І ми їм також сердечно дякуємо, що в ці святкові, різдвяні, новорічні дні, вони з нами, і ми можемо тішитися такою прекрасною музикою, яку вони дарують нам, полякам на Україні, полякам на Житомирщині. Гурт «Родина Поспішальських» робить турне по Україні. Вони вже виступали у Львові та Самборі, нині співають у Житомирі, а далі буде Київ. Цікаві музиканти ще й тим, що знають і виконують колядки і щедрівки багатьох народів світу. Виконують і в традиційній манері, і в своєму власному аранжуванні, що тільки додає новизни, несподіванок, але не зменшує краси. І таке подобається глядачам. Я сьогодні під великим враженням, бо дійсно сьогодні маємо чудову оказію вислухати концерт колядок в виконанні гурту Поспішальських. Причому виконання досить цікаве, авторське, звичне і знайоме для кожного поляка колядки. Ми сьогодні слухаємо в досить цікавому виконанні. Це дуже захватує і взагалі зали переповнені, всі балкони переповнені. Зал досить активний, і артисти, я думаю, задоволені такою реакцією публіки на їх виконання. Дуже вдячна директору Польського дому пані Ірині Першко за чудову організацію і за запрошення на сьогоднішній концерт. Мені дуже сподобались гарні виконавці. У них вже давно відомі пісні, перероблені на їхній манер. Дуже приємно чути. Це симбіоз музики, змісту і, скажімо так, проявлення симбіозу української і польської культури музикальної. Просто чудово. Я скажу, великим задоволенням я прослухав, ще йде концерт. От. Ну і, звичайно, що відчувається, що ці пісні йдуть з глибин народу, з глибин, з віків. І в цьому, я думаю, їх, скажімо так, що вони зберегли сьогодні. Ну, аранжировка вже нова більш сучасна. І я бачу, що народні колядки, це колядки, народні колядки, ще будуть довго-довго жити. І практично це вони вічні. Ну, концерт мені дуже сподобався. Перше, чому він хороший? Тому що приїхали виконавці автентичні з Польщі. Так? Це гурт, який саме є польський, який співає польською мовою, і ми можемо почути польську мову живу, яка зараз є в Польщі, а не так, як ми тут говоримо своїм діалектом, скажімо так. І дуже якби корисно те, що ось ці всі колядки, вони не в класичній формі. Звичайно, декілька є в класичній формі, звичайно, але в основному вони в сучасному аранжуванні, і вони дуже цікаві як і для дітей, так і для дорослих. Піснями, музикою, змістом пісні. Гарно грають на музичних інструментах, мені подобається. Весь хороший, все.
Глядацька зала була переповнена. Послухати концерт приїхали люди з Малина і Довбиша, з Мар'янівки і Новограда-Волинського, з Вінниці і, звичайно ж, із Житомира. І не тільки послухати колядки, а й самим поспівати. Бо керівник гурту Мартін Поспішальський не раз відвертався від оркестру і починав диригувати залом. Это мероприятие, которое сегодня прошло, оно на меня даже нанесло какое-то грустное впечатление. Потому что то, что мы увидели, и то, что мы услышали, это, я бы сказал, я вспоминаю свою молодость, своих родителей и наше старшее поколение. Это трудно представить. Как люди могут жить по-другому? Спасибо, что поляки все-таки оказались на высоте, что они чтят и религию, и народ любят свой, и что они приехали даже к нам и показали, что они стоят. Нам есть к чему учиться. Спасибо. Ну, враження дуже чудові, колектив суперовий, просто на високому рівні. І дуже цікаво, що це родинний колектив, такий велика родина, всі одне прізвище носять, і всі володіють всіма інструментами, всі співають, всі на всіх інструментах грають. І рівень дуже високий, професійний рівень дуже високий і дуже приємно. Свої аранжації у них, свої обробки, цікаво. Справді, ми є стежми під враженням, як поляки мовлять. То є сучасний формат польскоші, і ми хочемо його тут. Юж мами, і хочемо, щоб далі було вінцей. Дякую. Польських артистів цей концерт теж вразив сердечною підтримкою глядачів.
Wyjątkowo wzruszający moment, zwłaszcza dzisiaj, i tak samo ten związek tutaj pomiędzy publicznością a sceną był bardzo widoczny i jakaś taka energia, no, niesamowita. Niesamowita. I tak też ta świadomość, że Polacy tutaj żyją, tutaj przybyli, żeby nas posłuchać, i świadomość, że tej kultury i my im trochę przywieźliśmy, i oni pokazują, że też znają ją i w niej uczestniczą, jest żywa, wciąż tutaj jest bardzo, bardzo dla nas mocny. No tak jak Szczepan powiedział, wrażenia były naprawdę niesamowite i wzruszające. Miałem wrażenie, że czuło się taką więź z publicznością tutaj i takie ogromne serce, które tutaj przynieśliście dla nas, tutaj w tym odbiorze, który pokazywaliście. Naprawdę było wielkie to przeżycie dla nas, móc tu przyjechać i kolędować dla was i z wami. No, muszę powiedzieć, że jak wyszłam na nie było miejsca, to gardle mi zasło, i jak zobaczyłam ludzi, którzy wstali, to bałam się, że nie dośpiewam tej kolędy, bo to było tak silne przeżycie emocjonalne, że no, teraz mi bije bardzo serce i bardzo jestem wzruszona, że rzeczywiście z tym spotkaniem, ono dla nas jest bardzo ważne, bo my długo jechaliśmy i teraz to, że wyobrażamy sobie, jak daleko jesteście od nas i po prostu, że jesteście tutaj taką, nie wiem, ostoją tyle lat i no właśnie. No. Zobaczyliśmy cudownych ludzi, byliśmy tak wzruszeni na koncercie, staliśmy tutaj pod koniec, wszyscy mieliśmy świeczki w oczach, tak samo widziałam na publiczności, po prostu niesamowite wzruszenie. Jest to dla nas tak ogromny zaszczyt przyjechać i być tutaj z naszymi rodakami. Jesteśmy z nich strasznie dumni i z całego serca wspieramy, bo nie jest łatwo. Panna czysta, że Panna czysta porodziła syna. Новий рік та Різдво завжди ведуть за собою колядки та щедрівки. А всі колядки запрограмовані на мир, добро і щастя в кожній родині, в кожній державі, в цілому світі. І на нашій зболеній землі теж. Стало і мешало.